Come on, Dipa, show it up. She'll come back. Yamala. Yamala, Yamala, can you bring it? Я дуже вдячна Австралії за те, що вона голосувала за Україну, голосувала за мене. Я вважаю, що Австралія була дуже представлена мощно, і дійсно пісня «Side of Silence» це дуже чудова пісня, і вона дійсно отримала від мене персонально, як мене як композитора запитували, яку б я пісню вибрала на Євробаченні, я проголосувала за Австралію. Тому дуже дякую за вашу підтримку. I read somewhere that the song was about your great-grandmother. What would you like to say to her? I don't know, it's so difficult to explain my feeling, but я взагалі не хотіла, щоб це було. Ну, щоб це трапилось, знає, це жах. І навіть, щоб не було навіть, можливо, цієї пісні. Так було б, мабуть, навіть краще. Я завжди почувала, що треба вірити в те, що ти робиш. Якщо ти вважаєш, що твоя справа, вона дійсно чесна, вона дійсно відверта, просто роби це. Welcome to Ukraine!